Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Ось уже який день ми намагаємось зрозуміти, звідкіля уряд візьме кошти на підвищення вдвоє мінімальної зарплати. І не лише уряд, тому що мова йде не лише про бюджетників. Звідкіля бізнес візьме кошти на підвищення зарплати вдвоє в реальному секторі економіки. Пояснення про те, що гроші з'являться від детінізації, не влаштовує навіть дошколят. І тим не менш, секрет розкрився. Розкрився несподівано від однієї лише фрази прем'єр-міністра, яку він, очевидно, сказав, не подумавши. Фактично, пріоритети уряду залишаються абсолютно незмінними. І самий головний фокус якраз полягає в тому, щоб ми розвивали національну економіку. А тепер давайте ще раз. І самий головний фокус якраз полягає в тому, щоб ми розвивали національну економіку. Фокус. Так от, де візьмуть гроші на підвищення вдвоє мінімалки. Прем'єр, як той містер Ікс, виходить на публіку і виконує коронний номер. І, наконець, таїнственніший містер Ікс! Ну! Радуюсь. Он приготовил большой, гранд сюрприз! Поприятствуем вам! І самий головний фокус якраз полягає в тому, щоб ми розвивали національну економіку. Публіка в цирку неістовствує. Містер Ікс! Містер Ікс! Где ви, публіка неістовствує? Просто скорее! І містер Ікс починає свою гастрольну програму. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2017 року буде становити для українських громадян, які працюють, 3200 гривень. Це означає, що вперше за 25 років ми змогли привести у відповідність мінімальну заробітну плату до реального мінімального прожиткового кошику, який був встановлений на початку лютого місяця. Бюджет є абсолютно збалансованим, він є реальним. І саме головне, щоб ми, завчасно його ухваливши, одразу перейшли до плану заходів його виконання. Заберіть ваші гроші, можете їх не пересчитувати. Окремо хотів би сказати і про те, що я розумію, наскільки сьогодні важко людям жити. І в одному питанні, я думаю, що ми можемо достатньо ефективно побудувати якісний механізм соціальних компенсаторів. Я сьогодні хотів би ще раз сказати про субсидії. Про субсидії, які є чіткою знижкою, державною знижкою для кожної конкретної адресної родини, яка має невисокі доходи. Це означає, що є механізм, який дозволить родині з невисокими доходами отримати персональну знижку при оплаті не тільки за газ або опалення, при оплаті на весь спектр житлово-комунальних послуг. Це і вода, це і прибирання, абсолютно все. Для того, щоб таким чином, через цей механізм, надати підтримку конкретній українській родині. Я хотів би ще раз звернутися з проханням, що якщо ви сьогодні ще не зробили кроки для оформлення субсидій, будь ласка, зробіть це. Зараз це дуже важливо, щоб кожна українська родина була захищена. Вже декілька, більше 6 мільйонів родин оформили субсидії і скористаються своїм персональним правом на отримання такої знижки. Скажіть, любезний, дійсно ли ваш містер Ікс нечто особливе? Это номер прекрасный, полон риска. Одно неверное движение, оно разбивается нас. Кстати, вы можете это пропустить. Скорее, спешите. Уряд буде концентруватися над важливими питаннями на цьому тижні. На цьому засіданні уряду теж будуть прийняті важливі рішення. Я глибоко переконаний в тому, що ми починаємо виходити з глибокої кризи. І наша ідеологія нашого уряду полягає в тому, що через економічне зростання, через зростання національної економіки, ми будемо направляти ресурси для підвищення реальних стандартів життя наших громадян. Бажаю всім успіхів, оптимізму і перемог. Колосальний успіх! Брависсимо! Брависсимо! Компліменто! Компліменто! Народ требует біс! Біс требует народ біс! Я устал, сеньор Крем. Он устал, а я от него не устал. Антракт! Блин, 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 блин,
Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Антеракт! Да я шути, я циркач, так что же, пусть меня так зовут, вельможи.